Сьогодні відбулася регіональна нарада з питань забезпечення гендерної рівності. Учасники зустріч обговорювали шляхи її впровадження. До новорічних свят перекрили вулицю Адміральську. Що там встановлять – далі у випуску. І в Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського у казковому стилі відзначили День студента. Викладачі університету переодяглись у казкових героїв, персонажів з мультиків та фільмів. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. Доброго дня. Тож про ці та інші події більш докладно. Сьогодні, 16 листопада, відбулася регіональна нарада з питань забезпечення гендерної рівності. У засіданні взяла участь віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України Івана Климуш-Цинцадзе. Локалізація, тобто врахування особливостей кожного регіону. Це головний принцип впровадження засад гендерної рівності. Завдяки цьому можна попередити негативні ситуації, вивчити їх та виправити. Поки що я бачу певну таку відсутність на регіональному рівні серйозного розуміння потреб запровадження гендерної політики, хоча це компенсується, це не є там для всіх однаково, кожна область, кожен регіон має свої особливості. Іванна Климпуш-Цинцадзе говорить, гендерна політика спрямована на те, щоб врахувати потреби і жінок, і чоловіків. Разом з тим є інші проблеми, тому що в нас є серйозний гендерний розрив в оплаті праці по всій країні, і він, на жаль, є не на користь жінок. В Миколаївській області тут на 17-й рік цей показник складав 25,8%, він трошки більше середнього розриву по Україні, але точно є над чим працювати. Тому от коли ми ставимо людину в центр наших політик, в тому числі регіональних, це може вам буде сюрпризом, але це і є насправді гендерним підходом. Учасники зустрічі обговорили шляхи впровадження засад гендерної рівності. Гендерна демократія – це одна із складових тієї європейської цінності, заради яких ми визначили свій вектор розвитку – політичного, суспільного. А для того треба глибше усвідомити сутність, важливість, актуальність і яким саме шляхом піти, щоб це досягнути. Ми пам'ятаємо, що європейські цінності – це права людини, і якраз гендерна рівність – це той засіб, який би міг забезпечити і зростання соціальних програм, і взагалі-то демілітаризацію. Участь у нараді брали також представники Кіровоградської, Одеської та Херсонської областей. Тетяна Бакоцька, Ігор Чорний. Телевізійні новини Миколаївщини. До новорічних свят перекрили вулицю Адміральську. Відповідно до розпорядження Миколаївської міської ради, це мало зробити ще вчора. Роботи розпочали сьогодні о 10-й ранку. На підставі рішення міської ради було перекрито рух по вулиці Адміральській від вулиці Московська до вулиці Лягіна. Перекриття буде тривати, починаючи з 15 листопада 2018 року по 15 березня 2019 року. Так як на вулиці Адміральська буде встановлені так звані пішохідні направляючі, огорожі, водії зможуть об'їхати цю ділянку по вулиці Нікольського. По кінець лютого буде перекрито частину вулиці Адміральській для встановлення бажаних атракціонів новорічної коронки, атракціонів та ярмарку. Буде задіяна Соборна площа, Інгульський узвіз та частина вулиці Соборній і вулиці Нікольська. Пішохідна територія, великий новорічний ярмарок. І сьогодні до дитячого садочку «Саманта», який знаходиться у центральному районі Миколаєва, приїхали працівники ДСНС. Рятувальники пояснили дітям, як правильно поводитись з вогненебезпечними предметами. Розповіли малечі, що небезпеку становлять не тільки сірники та газ, а й побутова хімія і ліки. Окрім теоретичної частини, для вихованців дитячого садочка організували тематичну ігрову програму.
І Білосніжка, ельфи, Пітер Пен, Снігова королева. В Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського у казковому стилі відзначили День студента. Привіт, любі друзі, вам з Неверляндії. Те, хто скаже, що Пітер Пен вже не торт, і буде неправий. Викладачі університету переодяглися у казкових героїв, персонажів з мультиків та фільмів. Викладачка англійської мови Олена Рудичик виступила у ролі русалоньки. Я з великою радістю прийняла цю пропозицію, тому що привітати студентів, тим паче в такому казковому образі, це дуже цікаво і для мене, як для викладача, і я хочу підтримати моїх студентів максимально. Декан факультету педагогіки та психології Олена Кузнецова вирішила привітати студентів зі святом в образі Снігової королеви. Але це таке, знаєте, дійство трошки ігрове, загадкове і пов'язане з тим, щоб студенти зрозуміли, що ми такі ж самі діти, напевно, в своїй душі і пригадуємо свої часи, коли ми були студентами. Нам подобається так само переодягатися, так само грати якісь ролі. Проректор університету Наталя Василькова розповіла, мали на меті створити казкову атмосферу. Я вважаю дуже символічно те, що викладачі не залишаються осторонь. Ви бачили, що сьогодні вони в образі, сьогодні у нас певний казколенд, і світлий, веселий, яскравий. Річний Ратюн Торосян – студент 4-го курсу. Вивчає комп'ютерну інженерію, співає. Каже, День студента не має вікових обмежень. Свято для всіх – це не тільки для студентів навіть, і коли святкують навіть дорослі люди, які вже закінчили наш університет, та святкують разом з нами, щоб було веселіше. Під час концерту казкові персонажі нагороджували кращих студентів у різних номінаціях. Усього 13. 20-річного В'ячеслава Бровко обрали хореографом року. Я люблю танцювати. Я ніколи до університету я цим не займався, тому що не було де, ну, хлопець села, а де там займатися. І в університеті я почав займатися, і мені це дуже сподобалось. У мене талант хореографа передався від матері. Вона завжди мріяла бути хореографом, виступати на сцені. І ось так, і кожен концерт, кожні номера, ну, взагалі-то дуже мало концертів, які від мого першого курсу до цього моменту, дуже мало концертів, в яких я не брав участь. Don't say I can't go with other boy. Річна Анастасія Книга навчається у магістратурі. Викладачі висунули її кандидатуру для номінації «Гордість університету». Дівчина співає. Раніше отримувала номінації, пов'язані з вокалом. Я так думаю, що ця номінація сьогодні саме для мене, тому що я займаюся не лише вокалом, я займаюся волонтерською діяльністю, я займаюся дуже багато громадською діяльністю в університеті. Тому, ну, мабуть, мене хтось помітив і ось вирішили мені сьогодні зробити таку приємну несподіванку. Світлана Кльосова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому наш випуск завершено. Зустрінемося о 19:00, тож не пропустіть.